Добрий вечір. Є пропозиція, хто сидить на новині програми, будь ласка, можна спуститися. Це повідомлення від організації. Добрий вечір, привітайтеся. Дніпро Гастрою, ви знаєте. Міського центру народної творчості та культурологічних досліджень Головного управління культури і мистецтва міста Києва представляють, будь ласка, опуск. Джазовий концерт. І хочеться одразу ж подякувати партнеру цього концерту. Часопис «Время». Ви, мабуть, бачили цей часопис, його взяли безкоштовно. І почитати журнал. Навіть покажу останній номер, журнал для інтелектуальної еліти суспільства. Можливо, ті, хто пішов сьогодні, є самою елітою, як мені здається. Можна знову писати, якщо ви не особиста подяка шеф-редактору журнала «Время» Петрову Василенку. Пан Василенко, дякую вам дуже. Мені хотілося б також особисто подякувати людині, яка дуже багато зробила для української культури і для презентації іноземних культур, музичних культур в нашій країні, пана Володимира Толокова, вашого писання. Я одразу ж хочу сказати, дуже добре, людина, яка привозила в Київ кілька разів знаменитих акордіоністів світу завдяки Дніпро Гастрою і зусиллях Володимира Толокова, французького культурного центру, амбасади французької в Україні. Ми бачили Ришара Галінова, ми бачили Жана П'єра Бельмондо. І знаєте, мені здається, це природно, що зараз Дніпро Гастрою звернув увагу на нашого вітчизняного музиканта, якого ви всі давно знаєте, і який сьогодні, до речі, вперше буде грати в рідній країні великий сольний концерт. Тому особисто подяку від музикантів, хто прийшов на концерт цього виконавця. Я вважаю, що з останніх досягнень цього музиканта і цього тріо, саме такого тріо, це можна вважати як поїздку в Польщу, де в грудні минулого року відбулося Дні Києва у Варшаві. І дуже приємно, це величезна гордість, я знаю про цей концерт. Наші музиканти блискуче виступили в одному з найкращих польських джазових клубів, в клубі «Дигмонт», яким керує відомий фотохудожник Марик Каревич. Знаю вже особисто думку пана Каревича, що концерт пройшов дуже-дуже добре, і саме там вперше була представлена програма, яка, ну так буває у нас, спочатку презентується в Польщі, а потім вдома. Ну, мені здається, в Польщі вони мали гарну репетицію, і сьогодні покажуть, як ця програма має звучати тут вдома в Україні. Немає сенсу розповідати про музику, яку будуть грати виконавці, ви все зараз послухаєте, я тільки буду оголошувати теми, і хочу представити вам партнерів. Ви бачили прес-релізи, можна було побачити на сайті UAJazz, хто грає, тому я не буду знов-таки перелічувати усі регалії, говорити про музикантів, ви їх добре знаєте. Але спочатку першим вийдемо цю сцену наймолодший учасник тріо, тому прошу вашого опуску для музиканта, який грає на перкусії, його звати Андрій Морозов. Музикант відомий, що на перкусійському рівні має досвід роботи в різних ансамблях і виконувати різну музику. Контрабас. Ну, дуже важко представляти музикантів, які тобі дуже подобаються, які грають в травму будь-яку музику. І ви знаєте цього музиканта по роботі в різних джазових ансамблях і здебільшого по роботі в ансамблі і Київ Сальса Кінг, і звичайно в групі Скіце. На контрабасі Валентин Корнієнко. І нарешті лідер цього тріо, музикант, який в цій країні, мені здається, має повернути статус дуже гарного і дуже шанованого в джазі інструменту, тобто на Заході кажуть акордеону, наш каже баяну. Пані Тихонова, вітайте! Чудовий музикант, чудовий виконавець Костянтин Стрельченко. Я хочу оголосити перші три п'єси. Спочатку прозвучить авторська п'єса Костянтина Стрельченка «Мій день». Це, до речі, назва нової програми цього тріо. Потім грецький фолк-денс, тобто народний танець Греції.
Ну і потім те, чим Україна може пишатися, знаменита пісня, пісня-хіт, хіт українського народу, пісня Савицького «Гуцулка Ксенія». Тріо Костянтина Сереченка, давайте побажаємо музикантам гарного виступу.
Thank you.
Андрей Морозов. Володимир Павленко. Константин Стрельченко. Ксенія була такою причастною, мені дуже сподобалось. Особисто для гуцулки Ксенії оплески, будь ласка. Знаєте, перед тим, як оголосити ще три п'єси, я хотів би згадати, що, можливо, найголовніше проблема Стрельченка – це відсутність офіційних записів. Якщо в цьому залі люди, які можуть посприяти виданню дебютного альбому Костянтина Стрельченка, ніхто від цього не постраждає. Мені так сподобалось. Але завдяки зусиллям організаторів джазових концертів і фестивалів, все ж таки в українській дискографії є запис у Кості. Доречно згадати фестиваль «Єдність», коли Костянтин виступав в складі іншого тріо, можна послухати кілька речей. І на двох українських дисках, це «Jazz Inside» випуск другий, Костя грає французьку п'єсу Діділа Вуда «Gypsies», до речі, можна придбати цей диск. І є ще один альбом, придбати його можна, якщо нема, це «Джазові балади», де Стрельченко просто блискуче заграв п'єсу французького виконавця на гармоніці Жана-Жака Мільто «Рю де Рандеву», вулиця Кубаша. І, до речі, Жан-Жак Мільто дуже сподобалася ця версія, як і Діді Лакула. Зараз прозвучить п'єса, яку Костянтин створив для видатного акордіоніста нашого часу. І, знаєте, мені здається, це дуже здорово, коли музиканти створюють речі, присвячені своїм колегам, ще за життя, а не тоді, коли вони йдуть в життя. Ця п'єса присвячена Рішару Гальяно, якого дійсно по праву називають одним з найчаклівіших представників джазового кордону в світі. І я пам'ятаю, з яким захватом Рішар Гальяно цікавився Костяною творчістю. І я дуже сподіваюся, що в майбутньому Костянтин обов'язково заграє дует з одним зі своїх кумирів. Є ще одна річ, про яку я просто не можу не сказати, і я бачив перекладача французького культурного центру і амбасади, і мені не дадуть збрехати. В один голос пан Галіно і його дружина говорили про те, що Костя Стрельченко як дві краплі води схожі на сина їхнього друга Жерара Депардьє. Якщо не вірите, це правда. Це додавано, дивиться і так Костяному шарму, ще додаткові очки для цього знайомства. Галіно завжди цікавиться, що нового робить Костянтин, і зараз прозвучить п'єса Костянтина Стрельченка на честь Рішара Галіно. До речі, маю зауважити, що на моїй пам'яті квіти після другої речі, я такого ще не пам'ятаю, чесно кажучи. Браво! Потім Костянтин залишиться на сцені один і заграє п'єсу, яку ми зазвичай звикли слухати в дуетній версії. Це буде неперевершена п'єса, навіть на слід називати композитора, і знають всі, це Крістоф Саймонс, «Кришталева тиша», прозвучить соло, ну а потім п'єса з репертуару дуету «Акустична алхімія» Грега Кармайкла і Ніка Веба, яка має назву «Cool as a Room». Тріо Костянтина Стрельченка.
Thank you.
Тетяна Зарун, Константин Тельченко, Андрей Морозов, Володимир Калинин и Наталья Кисленко. Ще три п'єси. Хочу нагадати, що потім, коли ви будете виходити після концерту, можна взяти журнал «Время», щоб так чи інакше йти в ногу з часом. Журнал «Время» для інтелектуальної еліти, як написано на цьому виданні. І ще три п'єси. Зараз прозвучить п'єса, мені здається, я так подивився, вона має бути ліричною. Не знаю чому, тому що вона має назву. Це п'єса Костянтина Стравченка «Мої Валентіни сни», можливо, присвячена дуже важливій коханій жінці в житті Костянтина. Потім ще одна дуже відома п'єса, якщо цікавитися етнічною музикою, це татарська мелодія «Хайтарма». Ну а потім ще одна авторська п'єса Костянтина Стравченка, яка має назву «Сонячний зайчик». Thank you.
Thank you.
Thank you.